Єврокомісія запровадила тимчасові пільги для банків за умов пандемії, зокрема послаблять вимоги до резервів капіталу, все, щоб збільшити можливості кредитування компаній і домогосподарств, лише цього року їм можуть виділити 450 мільярдів євро. Так у Брюсселі сподіваються впоратися з наслідками кризи, на яку очікують після епідемії COVID-19. подібні заходи колись допомогли пережити глобальну фінанс фінансову кризу 2008 року під час минулої кризи допомоги потребували банки. Цього разу ми навмисне вливаємо гроші у фіностанови, але з метою посилити бізнес і втримати на плаву домогосподарства. Найважливіше зараз забезпечити банки ліквідністю заради позик і кредитів. Разом із тим додають у Єврокомісії банкам. Також слід змінити тактику своїх дій. Банки повинні призупинити видачу дивідентів і компенсацій згідно з рекомендаціями Європейського центробанку та служби банківського нагляду. Капітал, який ми вивільнимо, піде на кредитування для порятунку економіки. Ще раз кажу, це тимчасові заходи, щоб упоратись з винятковою ситуацією. Щодо наслідків пандемії коронавірусу для економіки Європейський центробанк передбачив два варіанти: за песимістичного ВВП Єврозони скоротиться на 15%, за нейтрального на 9%.